Дивіться, два кращих документальних фільми про права людини увійшли до 11-го мандрівного фестивалю «Докудейс». На Сумщині він проводиться в 10-те. Документальне кіно – це особливе кіно. Це кіно, яке не просто ти переглядаєш, отримуєш задоволення, релакс і все. Це кіно, яке змушує тебе замислитись над певними проблемами. Проблемами питань прав людини, да, наприклад, Євромайдан, черновий варіант. Тобто, де порушувались права, чи були порушення, чи був якби перебір сили, да, з боку мітингувальників, протестувальників. Наприклад, це інші фільми, як «Ліза, ходи додому», де маленька дівчинка, 8 років, тікає з родини батьків постійно. На фестивалі свої фільми презентують як закордонні, так і українські режисери. Різний хронометраж та проблематика, втім, єдина тема – права людини. Кіноперегляди ж безкоштовні. У нас немає такої загалу, у нас 31 фільм в програмі, і що всі треба показати. У нас немає того, що в залі сиділо 200 осіб. Сидить одна особа, їй це треба, і хай дивиться. За роки свого існування «Докудейс» нажив популярності у Сумах, але не вийшов далеко за межі обласного центру. Цьогоріч організатори вирішили розширити фестиваль. Для цього запросили діячів культури, педагогів, психологів з різних міст та сіл Сумщини. На семінар з'їхалося більше 70 учасників. Отримати нові знання, дізнатися щось про цей фестиваль. Раніше, якщо чесно, ми не знали, що це таке, а сьогодні тут так атмосферно було, такі фільми чудові показували, здавалося, що ми дійсно були присутні на тих подіях. Я дуже поважаю документальне кіно, тому що воно висвітлює те, що у нас відбувається, загалом не тільки у нас, а у всьому світі. Показати осужденим потім. І відзиви їхні узнати, як вони відносились до цього. Може, хтось о чомусь задумається. Покази на Сумщині тривають з 13 листопада по 21 грудня. Долучитися до переглядів може кожен охочий. Якщо популяризувати фестиваль на Сумщині вдасться, координатори сподіваються активізувати ще й режисерів, аби у списку фестивальних стрічок був і сумський продукт. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.